Персонажі народних казок, головні герої сучасних мультфільмів і найвідоміші одеські пам'ятки. Місцевим мамам набридло, що діти, граючись, дивляться на старий, майже зруйнований паркан. До вирішення проблеми підійшли творчо. Просто хотілося як-то немножко улучшити во дворі наш некрасивий забор, вот, і щоб дітям було приємно, да і взагалі для самих, для нас теж було намного приємніше дивитися. Озброївшись фарбами та пензликами, розмалювали всіма кольорами веселки більш ніж 20 сірих бетонних плит. Спочатку посприяти в оновленні двору мешканці Фонтанської дороги 8 ходили до місцевих депутатів, просили матеріалів. Ті від допомоги відхрестилися. Тому все робили виключно за рахунок матерів-ентузіастів та їх сусідів. З матеріалами нам допомогли, велике дякую сусіді, всіх неравнодушних. Ми благодарим, нам оказали матеріальну допомогу. Наш сосед на базі покупав матеріали гораздо дешевле, ніж в магазині, тому ми дуже так компактно, але змогли купити велике кількість матеріалу, нам достатньо вистачило. Олена, яку тепер називають головною художницею проєкту, розповіла, що тематику малюнків підбирали так, аби задовольнити смаки і старшого, і молодшого покоління. Ну, ми вирішили якби зробити три теми: любимий город, любимий двор і любимі сказки. Начали з нашого порту, да, зробили якорь, зробили маяк, наш пляж і потім, звісно, наш символ – Потьомкінську лісницю і оперний театр. І закінчили все фан-зоною. За місяць роботи кожна дитина мала змогу відчути себе справжнім художником та відобразити на рідному паркані героя казок або мультфільмів чи символіку улюбленої футбольної команди. Я рисувала смішарики, Майдадира. Ми все тут практично рисували. Ми рисували колокольчики, а також я рисувала пісок, море. І більше всього мені подобалось море і флаг Одеси. Це приємно, коли ти дивишся, що ти сам рисував. Або там ти проходиш і видно, що двір ухожений. Останнім часом стріт-арт у місті набирає обертів. Одеський фонтан не відстає від художньої тенденції. Так, кілька тижнів тому одесити з дітьми, не чекаючи допомоги комунальників, також облагородили частину скверу героїчної оборони Одеси. Перетворили 800 квадратних метрів паркану в величезну розмальовку. Марія Сушко, Борис Мисливцев, «Факти».